Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок 50-й. Знайди свій грааль. Будь тим, ким тебе хоче бачити Бог. І ти запалиш цей світ. Щовесни батьки починають панікувати. Коли студенти коледжів готуються до випуску, їхні батьки телефонують і пишуть мені, щоб отримати пораду. Моя донька або син закінчує коледж, а вакансій немає. Вона витратила час і гроші, щоб оволодіти професією, якої вже, можливо, не існує. Що я можу сказати або зробити, щоб подарувати своїй дитині надію? Перш ніж ти почнеш готувати для дитини кімнату у своєму будинку, щоб вона могла туди переїхати, – зроби їй найкращий подарунок на випускний. Повір у неї. В оголошеннях про роботу годі й шукати надію для наступного покоління. Ми самі створюємо цю надію. Жодного з тих місць, де я працювала, я не знайшла в газетному оголошенні чи онлайн. Усі вони з'явилися в моєму житті, коли я налаштувалася, зосередившись на внутрішньому світі, а потім спілкувалася з потрібними людьми, які вже були в моєму житті. Робота з'явилася, коли я не звертала уваги на рівень безробіття і вірила в те, що Бог – найкращий роботодавець. Не вір листам із відмовами. Вір, незважаючи на статистику. Вір, незважаючи на факти. Вір, що маєш місце в цьому світі, навіть якщо весь світ у тебе не вірить. Потрібно вірити в себе навіть тоді, коли в тебе ніхто не вірить. Твоя віра має бути сильнішою, аніж недовіра, яка тебе оточує. Потрібно вірити в диво, у те, що неможливо побачити. Це може означати, що тобі самому доведеться створити роботу, про яку ти мрієш. Можливо, тобі доведеться створити життя, яким ти хочеш жити. 3 роки тому я намалювала макет книжкової обкладинки і написала на ньому своє ім'я. Це змусило мене взятися до справи. Саме так з'явилася моя перша книжка. Тепер моя справжня книжка продається в книгарні неподалік від мене. Перш ніж я закінчила писати свою книгу, я роздрукувала список бестселерів «Нью-Йорк Таймс» і повісила його на двері свого кабінету. Я зухвало додала назву своєї книжки до цього списку. Моя книжка справді стала бестселером за версією «Нью-Йорк Таймс», протримавшись у списку 3 тижні поспіль. Я прикріпила до своєї дошки візуалізації світлину, на якій розмовляю з Опрі Вінфрі. Гаразд, я просто відрізала голову Саллі Відл. Вибач, Саллі, насправді ти мені дуже подобаєшся. І наклеїла свою. Чому б не дозволити собі мріяти масштабно? Потрібно будувати життя, яким ти хочеш жити. Дати йому назву, заявити про свої права і почати жити. Припини казати: «Я не знаю, що робити. Ти маєш щось знати. Почни з цього. Запитай себе, що я знаю, напевне, і зроби перший крок». Колись я постійно казала: «Мені страшно», і страху в моєму житті ставало ще більше. Величезна грудка страху схожа на велетенський сувій гумової стрічки. То була я. Шар за шаром ця куля вкривалася страхом і росла. Але тепер усе інакше. Я сказала собі: «Покінчи з цим. Піди і зроби те, що можеш зробити». Я ніколи не забуду, як уперше почула спів студентів факультету музичного театрального мистецтва з університету Болдвін-Волеса, які співали від щирого серця в клубі «Найттаун» у Клівленд-Гайтс. Вони мене дуже вразили. Усі ці студенти прагнуть потрапити на Бродвей. Ось як потрібно мріяти про недосяжне. У них мало шансів туди потрапити, але їм байдуже. Вони так щиро ділилися своєю радістю, що в мене аж боліло лице від усмішки, коли вони співали пісню з мюзиклу «Спамалот». Якщо віриш у свою пісню і не зводиш очей з мети, тоді отримаєш приз – свій грааль. Будь сильним, іди своїм шляхом до кінця пісні. Не здавайся. Знайди свій грааль. Святий грааль – це містична річ.
Однак кожен із нас є Граалем, посудиною для святості, для Бога. Свята Катерина Сієнська сказала: «Будь тим, ким тебе хоче бачити Бог, і ти запалиш цей світ. Ти можеш побачити, коли хтось це робитиме». Так робив Джефрі Заслоу. Він ніс у собі святість. Це простежується в усіх книжках, які він написав. Він озвучив Ренді Пауша в останній лекції. Він подарував слова Геббі Гіфордс, щоб розповісти її історію. Він подарував капітанові Саллі більше, ніж одну мить на Гудзоні в літаку, що впав у воду. Він подарував дівчатам з Ємса можливість розповісти про свою дружбу і надихнути увесь світ на любов до інших. Я познайомилася з Джефом у 2000 році, коли він став лауреатом премії Вілла Роджерса за гуманізм Національної спілки колумністів США. Колись я була президентом цієї спілки, веселого збіговиська колумністів з усієї країни. Він отримав цю нагороду за те, що зробив дуже багато, розповідаючи про хороших і добрих людей, які робили добрі вчинки для світу. Джеф і сам був таким – доброю та гідною людиною. Він шукав добро в інших людях, знаходив його і поринав у цей процес. Люди могли сяяти в його словах. Монах-трапіст Томас Мертон якось написав: «Дозволь мені розчинитись у своєму писанні. Ця робота може бути молитвою». Життя Джефрі було молитвою. Він молився за інших людей. У Чикаго він писав колонку під назвою «All That Zazz» і влаштовував щорічні фестивалі для самотніх людей. Цей захід відвідували тисячі осіб, і він допоміг 78 парам знайти одне одного і одружитися. Джефрі писав колонки для Wall Street Journal того року, коли почув останню лекцію Ренді Пауша, викладача інформатики університету Карнегі Меллона в Піттсбурзі. У Ренді був рак підшлункової залози. Половина пацієнтів, у яких діагностують це захворювання, помирають протягом 6 місяців. Шанси вижити в авіакатастрофі становлять 24%. Шанси вижити в разі раку підшлункової – 4. Цьому чоловікові залишилося жити кілька місяців, коли Джеф поділився його історією зі світом. Ренді помер 25 липня 2008 року у віці 47 років. У нього залишилася дружина та троє дітей – 6, 3 та 2 років. Я дивилася його останню лекцію онлайн і наприкінці не могла стримати сліз. Він читав лекцію в день народження своєї дружини. Останній, який вони святкували разом. Коли викотили велетенський торт, вона вибігла на сцену, кинулася йому в обійми і прошепотіла на вухо: «Будь ласка, не помирай. Наше життя втратить усю чарівність». Не знаю, чи насправді їхнє життя втратило чарівність, але я знаю, що вона з'явилася в житті кожного з нас завдяки Джефу. Його книгу перекладено 48 мовами. Мільйони людей переглянули ту останню лекцію онлайн і тепер долають стіни, які не здатні їх зупинити. Джеф допоміг кожному видряпатися на персональну стіну. «Ідіть і обійміть своїх дітей», – казав він. «Ідіть і любіть життя». Коли він востаннє був у Клівленді, ми говорили перед презентацією його книжки і після неї. Він сказав, що не любить подорожувати – і вже не може дочекатися, коли повернеться до своєї дружини та дітей. Я й досі не можу повірити, що він загинув в автокатастрофі, коли одного лютневого дня 2012 року їхав додому з автограф-сесії. Йому було 53 роки. Джеф часто допомагав мені, коли я відчувала, що потрапила в глухий кут. Ми говорили по телефону або обмінювались електронними листами. І він ніколи не був надто заклопотаним, щоб не відповісти на мій дзвінок або ж не підштовхнути мене в дивовижний світ автодрому, у якому сам жив скромно і смиренно. Він навіть написав чудовий відгук на мою першу книжку «Бог ніколи не моргає», який для мене є найдорожчим. Він і зараз мене надихає. Щодня.
Я тримаю його візитку поряд зі своїм комп'ютером. Джефрі Заслоу. Старший спеціальний кореспондент The Wall Street Journal. А поряд із нею цитата Ренді Пауша. Натхнення – найкращий інструмент, щоб творити добро. Після однієї автограф-сесії Джеф сказав мені, що втомився від нескінченних поїздок і просто хоче обійняти своїх дітей і поцілувати дружину. На написання останньої книжки його надихнула любов до трьох донечок. Магічна кімната – історія про те, якого кохання ми бажаємо своїм донькам. Магічна кімната. Я уявляю, що зараз він перебуває саме в такій. Бере інтерв'ю в усіх, хто поряд, захоплено слухаючи кожну історію.